Теракотова армія є одним з найбільш захоплюючих археологічних відкриттів нашого часу. Цю знахідку називають восьмим чудом світу, а також вона є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Під час сильної посухи 1974 року, що торкнулася і міста Сіаня, стародавньої столиці Китаю, група місцевих селян намагалася викопати криницю. Однак замість води селяни виявили якісь глиняні уламки. Надалі до розкопок залучили археологів. Так було зроблено одне з найбільших відкриттів ХХ століття. Теракотова армія – легендарна гвардія повнорозмірних глиняних воїнів, коней і колесниць. Теракотові воїни повинні були захищати інтереси китайського імператора Цін Ші Хуан Ді в потойбічному світі. Вони були поховані разом з імператором в 2010 року до нашої ери. Імператор Цін Ші Хуан Ді, якого в Китаї називають імператор-об'єднувач, відомий тим, що зумів об'єднати під своєю владою ворогуючі китайські царства, перетворивши їх в могутню імперію. При ньому почалося будівництво Великої Китайської стіни. Будівництво імператорської гробниці почалося в 247 році до нашої ери з участю 700 тисяч робітників і ремісників. Будівництво мавзолею тривало 38 років. Спочатку, згідно з давньою китайською традицією, імператор хотів поховати з собою 4 тисячі живих воїнів, але радники зуміли переконати правителя. Цей жорстокий вчинок неминуче призвів би до бунту і послабив би військову міць імперії. Замість цього прийняли рішення поховати глиняних воїнів, збільшивши їх кількість вдвічі. Для надійності. Хоча імператор Цінь в значній мірі сприяв розвитку імперії, він був сумно відомий своєю жорстокістю. У гробниці були виявлені сотні скелетів, багато з яких були ремісниками-робітниками, які допомагали будувати гробницю. Вони були поховані для того, щоб зберегти таємницю цього міста і його скарбів. Після поховання та опечатування скарбів ворота закрилися, замкнувши всіх робітників так, що ніхто не зміг вийти. Над мавзолеєм посадили дерева і траву, щоб він зовні виглядав як звичайний пагорб. Серед 8 тисяч теракотових воїнів неможливо знайти навіть двох однакових облич. Всі особи і зачіски індивідуальні. По обличчям воїнів можна навіть дізнатися національність солдатів Китайської імперії. Серед воїнів можна спостерігати китайців, уйгурів, тибетців, монголів і багатьох інших. Обладунки, одяг і взуття відтворені з ювелірною точністю. Разом з солдатами стоять військові колесниці і запряжені коні. На початку 2000-х років археологи знайшли статую чиновників, музикантів і акробатів. Вага кожного воїна складає приблизно 135 кілограмів. Зріст – 170-190 сантиметрів. Коней, що важать приблизно 200 кілограмів, виготовляли поряд із мавзолеєм для більш легкого транспортування. У кожного воїна була при собі справжня зброя – списи, щити, луки-арбалети і мечі. Проте під час народного бунту проти Ер Ші Хуан Ді, сина Цін Ші Хуан Ді, який, на відміну від великого батька, виявився слабким і невмілим правителем, повсталі розграбували гробниці. Всі теракотові воїни були яскраво розфарбовані натуральними фарбами, і ці фарби не тьмяніли протягом багатьох століть, поки воїнів не винесли на поверхню. Справа в тому, що при контакті з киснем фарби швидко тьмяніють. Розкопки ще остаточно не закінчені. Китайська влада намагається зберегти стародавню спадщину і не поспішає продовжувати роботи. Іншою причиною зупинки розкопок є те, що, за легендою, супроводжувати імператора в потойбічному світі повинні річки з ртуті. Дослідники вирішили перевірити цю версію, щоб не нарватися на неприємності. Можливо, під землею приховано ще багато дивного і таємничого. А нас попереду чекає ще багато відкриттів.